Учні та студенти зі всієї Полтавщини змагались у знанні української мови. В місті пройшов третій обласний етап міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Цього року в ньому взяли участь близько 350 молодих знавців рідної мови. Змагались упродовж 1-3 годин, в залежності від вікової категорії. Вони писали тести та твір на задану тему. Призери конкурсу представлятимуть нашу область на загальнонаціональному етапі. Він відбудеться в січні наступного року. Привезли 8 діток, які брали участь у районному конкурсі і стали переможцями. Але спочатку ці діти проходили шкільний відбірний конкурс у школах. Ми представляємо Лубенський район. Це діти, які люблять, поважають і шанують рідну мову. Я думаю, що вони успішно захистять і представлять наш район. Конкурс, який має за мету утвердження державного статусу української мови, виховання поваги до культури, традицій українського народу, прославляння української мови. Представники є майже з усіх районів Полтавської області, окрім Чорнухинського району.